Zipelor Spray втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Олеже, розкривай карти. Хто далі піде на сцену? Ой. А я вже чого-то переживаю. Ой, а тут, Вань. Отсюда. Так, слухай. Оце справжній вікінг. Це бунтар. Давай. Реально. Ну і виглядає. Татуху зробив 15 років, 16 пішов з хати. І пісню класну ти вибрав. Ну. Справжній вікінг. З добрими очима Андрій Кудінов. Покажи Максимум. Мене звати Андрій Кудінов. Я прийшов на проєкт як рокер, але голос дав мені можливість виконувати різні напрями. Це дуже круто. Андрій, ти наскільки попрацював? Це просто неймовірно. Все, що я хотів. Андрій – це вибух. Він на сцені такий рокер, такий бунтар, сильний виконавець. Конкуренція в Андрія буде саме з Шері. Це не той рокер, який конкурент мені буде. По вогню я небезпечніша. Це для мене виклик. Буду переконувати всіх, що я краще. Вікінг з добрими глазами. Субтона і хріпаці в Атайдай. Коли ти зараз почти туди дійшов. У нього пісні зараз на проєкті, які ніколи не співав. Складно переключити себе з цього бунтаря. Наскільки поважаю таких людей, які довіряються, вірять і працюють. Я хочу співати для мільйонів. Я хочу, щоб вони завжди співали зі мною і саме мої пісні. Тому треба дійти до кінця, показати, що ти найкращий. Ну реально, так, такий ти молодець. Всі там 8 повинні. Я ж хотів, щоб ти старшим братом пишався. Я тобою пишався, коли ти народився. Я бачив твій день народження. І для мене вже тоді співав. Не дави мені на сльозу. Тільки вийшов зразу. Не дави мені на сльозу. Так народилася вовчиця. А ти що? Розірвати її, ніяк інакше. Забери мене к собі, я так устал бежать за тобою вслед. Открой глаза, закрой лицо руками, свет, я хочу увидеть свет между нами. Да. Очень сильно, эмоционально. Сергія Бабкіна, який теж
сидів в кріслі тренерів «Голос України». Браво, Андрію. Андрій, от, який ось сидить тут, він більш опасний і противник. Кожна строка пісні – шок. Ваша динаміка голосу – це окремий світ. Боже, Тіна, така пантера. Я не можу. У вас всередині є зовсім інша естетика. Як кажуть вікінг, можливо, ви щось несете з тих часів. Це особливо щось. Браво. Дуже дякую. Ну, все так піде далі, то що буде далі? То що буде далі? Поставити що в крісло. А, так. Я здивована. Це було так неординарно. І неординарно. Я чомусь від вас такого навіть не очікувала. Що ви не побоялися зробити цю пісню по-своєму. І мені здається, дуже вдало. Дякую, дякую. Реально, подяка за пісню. Знаєш, що і Сергій Бабкін зараз на найкращі часи переживає. Вся підтримка до нього зараз вилетіла. І щось таке чоловіче в тобі є, знаєш? І щире, розумієш? І мені здається, що якщо ти будеш експериментувати над зачіскою наступного разу, тобі є чого повчитися. Я бігуді вже купив. У Андрія, так. Я реально зараз буду знімати ланцюг і приховувати себе, мабуть, без цього. Буду чесним, я сьогодні отримав від тебе, Андрій, то, про що мріяв навіть. А про що ти мріяв? Я мріяв про те, щоб він все-таки дійшов до того моменту, щоб відкритися. Я бачу, як ти зараз відчув себе в своєму сідлі. Ти вже починаєш рухатись, ти починаєш насолоджуватись. І хочеться вже, щоб ти концерт тут дав. Сідай, вікінг! Отже, чотири крісла. Далі буде все драматичніше. Драматичніше, тому що з кожним наступним виступом доведеться з кимось прощатися. Привіт, це Дорофейма. Нові, неймовірні, сміливі, сучасні і трендові голоси молоді. Ти почуєш їх ексклюзивно в ефірі «1+1» та на «1+1 відео». «Голос країни». Щонеділі о 21:00.